Formless. Всім привіт, з вами Олександр Че. І попереду 10 хвилин інтелектуально-розважального контенту «Ремонт мізків». Будемо запитувати у чернівчан питання за 5 клас. Ну що, гайда ремонтувати мізки. На богів знає. Пити хочуть. Пити хочуть, суши їх. Да. Вони хочуть пити. Подихати. Їх затопило там, я не знаю. Сусіди зверху. Мокро там, їм нема там як жити. Бо вони хочуть їсти. Пити, напевно. Вони на рибалку хочуть просто. Освіжитись. Дощ проникає в воду, вона змокне і вилазить черв'яки під землі. А, да, тому що черв'якам дуже важко пересуватися під землею, тому що вода, ну, ґрунт, він починає твердіти із-за води, да? Ну, я не знаю, чогось вони вилізають подихати. Я не пам'ятаю чого, але подихати вони точно можуть. Зволожений ґрунт, і вони виповзають, я не знаю. Не знаю, може їм краще так проповзувати при мокрій ґрунту. Не знаю, погрітися хочуть. Сушняк. В тебе чи у черв'яків, скажи? Ну, в них, по-любому, в них. А чого в них на мене падає? Попіть води. Затоплюю їх там. В нірках. В нірках, напевно. І вони влазять. Можливо, і навіть не знаю чого. Чого їм там не сидиться, бридко по них ходити після дощу? Їхні нірки затікає вода, і вони тікають, що їм робити? Їм ж не помирати, що гоните. Тому що в їх норках вода. Дихати вилазять. Дихати, бо заповнюються ноги є водою, і вони вилазять на ружу дихти. Рим. Італія, Рим. Рим? Не Рим? Італія. Пезан? Не кажи, пезан це не кажи. Пезан? Пезан? Пезан. Десь в Італії. Далі. В Піза місто. Ну, логічно, Піза. Піза, Італія. В Пізі. Да? Піза? В Пізі. В Пізі. Мась, та пезанська вежа, на кого вона падає? В Пізі? В Пізі. Зімбабве? Африка. Африка. Ну, Конго, я не знаю там. Що, нема столиці Африки? А в Африці є столиця взагалі? Мама казала, зараз Іспанія. Бангладеш. Я поняв, що не було? Бангладеш, точно. От вона, столиця Африки. Які столиці? Там ж країни є. Я не думаю, що я знаю. Африка – це материк. Африка немає столиці? Африка – континент. Африка – це континент. Це континент. Ну, це континент. Африка – це не… це континент. Африка – континент. Нема столиці Африки. Чого? Це континент. Африка – це континент, взагалі-то. Це континент. Я не дуже люблю арбузи, тому я не дуже цікавився їх происхождением. Фрукт. Овоч. Овоч. Овощ. Фрукт. Ну, он растет на бахче, наверное, овощ. Ягода. Ягода. Ягода, здається. Це ягода. Це ягода. Це ягода. Ягода. Це ягода. Це ягода. Це фрукт. Ягода. Це ягода. Це ягода. Ягода. Це ягода. Помнись. Може, Південна Америка десь? Байконур, озеро. Где-то в Європі, наверное. В Росії. В Росії. Штучка, по якій треба плавати? Та якесь місто? Не знаю, може якась річка або якийсь мис. Десь в Росії. Ну, Байконур – це, наскільки я пам'ятаю, це ця ракетна станція. Байконур, по-моєму, це в Росії. Це космодром. Точно, в Казахстані. Космодром, да. Та? В Казахстані. Казахстан. Казахстан. А що це? Взлітне поле, вроде би, да, аеродром, ні, як це називається? Що-то, короче, там взлітають ті, які-то самоліти. В Казахстані. А що це? Це така, такий простір, звідки літають космічні кораблі. Казахстан. А що це? Ну, космодром.
Помнись. Кишківник – це… Орган. Що за орган? За що він відповідає? Здравлення. Та частина, по якій переходить їжа. Кишківник – це зв'язано з внутрішніми органами людини. Я не знаю, що це кишківник. Ну, напевно, тут черво якесь там. Кишечник. Да, киш... Тут орган. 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 Орган тіла. А за що він відповідає? За тракт пищевий. Орган людський, який відповідає за… Травлення. Це орган тіла. Один із органів травної системи людини. Це орган людини, пов'язаний з травленням. Кишківник – це в організмі? Кишечник. Всередині людини кишківник, де проходить їда. Це частина шлунково-кишкового тракту, де… Кишечник, м'язовий орган. Мене їде, ну, твір, вроді би, якщо не помиляюся, але чиї не пам'ятаю. Ні, народ. Юра, Франко, хтось там з них. Котляревський. Да, Котляревський, точно. Ваня. Ваня Котляревський, Ванчик. А якщо б він її написав на Васильце, то він був би і он Котляревський. Котляревський. Іван Котляревський. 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 Помнись. 10 тисяч. 100. 10. Ні, стоп, 100. 100? Ти в одному сантиметрі 100, напевно. Мені підказують 1000, але я не брав підказку. 100? В міліметрі в одному метрі. В одному сантиметрі 10 міліметрів. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000 міліметрів. 1000. 1000. 1000? Помнись. Це співак? Так, да, я навіть співака такого знаю. Рок-група? Це співак. Співак. Співачку ніхто не може написати, правильно? Да. Ну, це тупо, писати співачку, ви що? Зарубіжний письменник, але не знаю. Агата Крісті? Хто написав Агату Крісті? Агата Крісті, сама писательниця. Так, да, вона сама себе написала. Агата Крісті – це людина, яка писала інші твори. Не та автор. Агата Крісті – це письменниця. Агата Крісті – це писатель. Агата Крісті – це письменниця, яка написала Шерлок Холмс. В єдності сила, ні? Це у нас є на міськраді спільними зусиллями, по-моєму. Це спільними зусиллями. Спільними зусиллями. Спільними зусиллями. Спільними зусиллями. Помнісь. У людей, походу, на лиці поразу появляється. Ластувати щось там. Щось пов'язане з птахом. Ластовиння? З листочками, братненька, з листочками. Листва? Багато листов. Листи чогось. Ластовиння – це якась рослина, це якась рослина, ластовиння. Не то бур'ян, не то щось такого. Чимось ластувати, там, смакувати щось. Пригощати, да? Так. Цибулі, ластовиння виходить. Віснушки. Віснушки. Веснянки, да. Веснянки. Віснушки. Це віснушки. Помнісь. Північно-Атлантичний океан. В мокрому. Нету таких, мабуть. Океані. В якому океані? Всемірному. Морська свинка? А, такий маленький. Він в воді не плаває. Да, вона не в воді не плаває. Це не корисно для них, їм заборонено плавати. Там, де холодно, північно-льодовитий океан. Морські свинки, це ж звірюшки, вони що, в воді живуть? Ну, да. Я не знала цього. Ні. Чи не там, де холодно, морські свинки? Не знаю. Морські свинки, це хомячки. Ну, хомячки, от я і кажу, я ж не знаю, смисно не в воді. Hello, darkness, my old friend. Морські свинки не мешкають в морі, вони, ну, да, живуть на суші. Це ж такі домашні животні. Клітки, вони є вдома, вона живе з ними. Морські свинки – це хомячки. Того, вони типу як хомячки, вони не можуть в ніякому морі мешкати. Це вони просто називаються так, а це… Морські свинки. Ні, вони не живуть. Вони живуть у морі. Ні. Ну, ні. Маленькі, вонючі. Вони в акваріумі живуть. В акваріумі живуть.
не відпишуться всі люди. А на тебе підписані багато людей? Не так багато, але... буде менше. Ні в какому. Морська свинка супер плутає. Це щось таке пухнастеньке, малесеньке. Так воно, значить, не в морі. Не мешкає в морі. А чого? Ну, бо вона сухопутна. Якщо після цього випуску хоча б один із вас заліз в Google і знайшов відповіді на поставлені питання, моя місія виконана. З вами був Олександр Че, ремонт мізків. Почуємось.